Всім здравствуйте, ребята! Я на виборці ягод. Ягоди такої, як маліна. Сорт називається «Краса Росії». Сама я проживаю на території України. Город Первомайск, Ніколаївська область, це южна часть. Ідемо зі мною на виборку. І я вам розкажу все-таки історію приобретение цього сорта малини. На первому каналі було відео, я хотіла знайти, підкріпити, іменно як вибираю я малину, і закріпити під відео, щоб ви подивились, там і я, і Оля давали такі коментарі, розказували. Це зараз займає час знайти мені відео, хоча є теж підписано в плейлистах. Думаю, я зараз буду вибирати малинку, і буду вам розказувати. Так, не знаю, як має зараз вийшло. Попробуємо так далі камеру. Буду я, хоч і цей телефон у мене вже півгода, але все-таки я ще не навчилась всіх функцій, які тут задаті в цьому телефоні, виконувати. Так, по обзору ягоди цієї маліни є повний обзор, вес. І як я її перерабатую, є, я все-таки знайшла на цьому каналі, на Хитрук Єлена Жизнь, я ставлю ссылочку в описании. А от історію приобретення цієї малини я зараз вам розкажу. Можете поставити собі пальчик, тобто поставити клас, пальчик вверх, якщо не маєте коли послухати, послухайте потім. От, понравишся відео для вас. А хто має время, можете послухати. Значить, історія такова. Цей сорт маліни був у отця моєго сина. От, він займався ростіннями, тобто рози, виногради, рози шикарних сортів, багатьох сортів новинок він приобретав у короля роз, який проживає в Одеській області. Також дорогостоюча колекція винограда. Теж приобретав він в Запорізькій області. На один корч винограда він міг привити кілька сортів винограда. Там такі грони були огромні, великі. Ну, в общем, всі новинки. Він цим займався. Рози, виногради, цвіти, піони, гібіскуси. Такі гібіскуси огромні цвітуть, як в мене вон миска. От. Ну і піона набита, деревовідна. В общем, всі цвіта не буду зараз перечислять. Ну, в общем, це все в нього було. І також були там ягодники, і смородина київська крупна. Київська крупна, багато смородин, багато крижовників, що і від нього я взяла. От. І маліна. Були різні сорти. Був в нього такий сорт, як Геракл. Но він мені не нравився. Він якийсь безвкусний. От сухий і він безвкусний. А оця малинка, краса Росії, він її садив у себе в садку. В садку, там, де є груші. От. І завжди до неї брав, прив'язував прута арматури. І тому що в мене це зараз, бачите, вона, ну скільки тут висотою, а вона взагалі повинна стрілу дати вище, десь 2 метри. І я так приходила в садок, Костик в мене був маленький, от, і завжди її їла. Вона мені дуже нравилась, вона не вигорала, тому що була в садку. Ми живемо в юг України, у нас сильно палюче сонце, і якщо її от посадити просто в полі, то, звісно, вона, де будуть прямі сонячні лучі, буде вигорати. Тобто ожог буде на пол ягоди. Але все одно таки северна селекція російська. От. Та й клімат трошки був у нас раніше другий, не такий, як зараз, він просто все згорає. Ну і прожив там 5 років. Я ушла до себе. Недалеко живемо друг от друга, 5 хвилин ходьби. Я ушла до себе на господарство, почала розводити
дальше продолжать, потому что был великий перерыв. Не разводили хозяйство, 5 лет жили там, где не можно даже, ну, крошечку семечки там, чтобы упало. Идеальная чистота, стерильность. Пчелы нас кусали, пасека была в него. Ну, в общем, вы сами понимаете, если людина занимается, выращивая растения, на яких животных не может идти речи, вот, и так далее. Значит, ця малина, ну и так, как мы с ним разъехались в таких, в добрых отношениях, ну, как бы сказать, положительных, не врагами, вот. Ну и я кажу: Саша, дай мне той малины, а він її собрався вибросить. От, він один сорт малини тоже вибрасував. Я йому кажу: ну дай, пожалуйста, не давав, хороший сорт, не давав. Ну, там на кучі, де він порубав ту малину, от, я собрала щепочки і посадила собі цю малину. Красна, кустова, вона в мене є. От, дуже вкусний сорт. Будуть ягоди, я вам покажу. Ну, передати вкусу я вам не можу. Ну і давайте вернемося до краси Росії. Кажу: Саша, хочу цієї малини, твоєї краса Росії, продай мені. Що я буду продавати? Потім будеш говорити, що я взяв, продав тобі. Ну, понімаєте, мужчини, це таке. От. Кажу: ну, хоч за рубль. В общем, дав він, я не помню зараз точно, чи ми купили в нього, чи він просто нам привіз цей корчик. Один або два корчика він нам привіз. По-моєму, він один привіз корчик. І ми посадили. Посадили цю малину. Ну, я вже ожидала, що, як би казати, може, рука тяжола, може, ну, такі принципи свої, може, зажалів, зараз не буду утверждати, але, думаю, хоч би прижилася. Я вибираю зараз малину, у мене рука така темна. Це не грязь, не болото, просто картошку молоду чистила. І, ну, грязно до перчатки одягати, а не до перчаток. Так що я хочу сказати? Все одно малину цю я вибираю собі ж готовить в рот, і це не грязь. Тому що є такі, що можуть сказати: ой, руки грязні, не помила, малину вибираєш. Ну і посадили ми цю малину. Ждем. Ну, був корчик, піднявся. Ну, от такий. От такий, от. Ну, скільки тут? Ну, хай сантиметрів 40. Все, більше він не ріс. Тобто він вийшов з землі, і він так був. Ну, думаю, ну, слава Богу, прижився. Буде в мене тепер малина. Ждем, що пусте отут молоденькі. Нема? Ну, думаю, ну, ладно. На следующий год пускай укоріниться, вона потім пусте. Хоча вона така малина, що вона пускає аж, ну, зараз плюнуть отакі молоді пагани, тобто по корневій системі все це пускає. Думаю, ну, ладно. На другий год зиму перезимували, все, єсть. Один куст, і він мовчить. Що робити? Не видержую я. На третій год кажу своїй дочці: Ольга, давай зробимо, що ти викопаєш, а я в тебе куплю. Так же це усадьба дочкина, її земельний участок. Кажу: давай, ти в себе викопаєш, і я в тебе куплю. От, і перенесемо на верхній обув. От там, під старою хатою посаджений. Тут і вода, і сніг, і затишок. Не так, що на горі городу. Тобто почва нормальна. Зараз там росте другий сорт маліни. От, так що, кажу: давай, перекуплю я в тебе і посадимо її вверху, вже на участки. Що я зробила? Я її взяла, купила у волі. Не помню, чи за гроші, ну, чи за рублі, чи за копійки. От, і беру цей участок, тобто беру цю куст маліни і на свій страх і риск, тому що у Саші вже не було цієї маліни, вже все, він її вивів. От. Ну, він міняє там то-то-то садити, воно як йому мішає, він бере його, рубає, да, і все на компостну кучу і викидає. Він цим не займається. То, що йому не потрібно, не по направлінню, він його вибрасує. От, тобто цей маліни, а у нас її купити, от тим більше в Первомайській, це нереально, тому що, ну,
сорта цього вже немає. Більше вже хто торгує саджанцями, вони вже привозять полану там. Ну, все, вже другі сорта йдуть. Що новинку завозять, а таку вже малину попробуй її. Розкажи, якщо на нові сорта є реклами, ти тільки привези малину там або закупи. Реклама є доступна і тільки тюкай на ту рекламу і продавай. От. А на цю малину реклами, якби таковой, свіжої немає і її тут не було. В общем. Це теж через десяті руки, через дачників, через своїх знайомих. Вона була в одної жінки, цей сорт маліни. Тобто, як би казати, не сильно її на базарі і було. От. Беру я садю цю малину на верхньому частці. Вот там вверху. И на первом моем канале есть видео, где у нас была рядами черная смородина. И рядом, ряд у нас был оцей от смородины красной даны. Вот, середньопізньої оцей смородины. Вот, там была. И аж там в углу под люцерною. Вот, наверное, лет 7-8 назад видео, надо подивиться. Мені силочку. Це треба шукати, в общем. Розрослась вона там, красавиця. Но просто відкрита площадка, і вона згорала, зжигалася. От. Вона просто згорала ягоди. Де чуть відкритіші, то вони згорали.